Ні, не є панацеєю. Ну, це формат Путіна і його бізнес-партнери проти України. Так? Ну, з одного боку Путін з бізнес-партнерами, і з другого боку Україна. Тому формат може бути будь-який, не треба прив'язуватись і говорити, що єдиний і неповторний у нас тільки мінський формат. А самим треба готуватися, нарощувати сили, нарощувати засоби, економічну міць. І бути готовим до того, щоб, по-перше, захищати себе, а з іншого боку, і військовим шляхом, в тому числі. А по-друге, розуміти, що Путіну дійсно потрібна вся Україна. Як вони кажуть, нам нужен мір, желательно весь. То, власне, стосовно України, їм потрібна вся Україна, така, яку вони хочуть зробити. І Донбас, вони зараз тримають в заручниках мешканців Донбасу, мені їх шкода, Україна не відповідальна за те, що відбувається на цій території. Та територія окупована Росією, і всім, хто там живе, це очевидно. І не Україна відповідальна, що ми до сих пір, Україна туди не прийшла. Куди Україна прийшла, там мир, власне. Україна, мир буде там, коли на всій українській землі буде українська влада. От до цього давайте треба на цьому і завершимо.